Понад 20 років викладаю географію в місцевій школі, 4 з яких онлайн. Спочатку через епідемію COVID-19, а потім повномасштабне вторгнення. Олександр Балховітін каже, бракує живого спілкування з учнями. Заходячи в кабінети, звісно, що тут повинні стояти парти, на них повинен бути, скажімо так, робочий бардак, так, зошити, підручники, лінійки і тому подібне. Оцей робочий, скажімо так, безлад, да, який раніше здавався все ж таки проблемою, зараз його не вистачає. Взаємодія між вчителем і дитиною вживу, це зовсім інший ефект приносить, ніж через камеру. Олександр Балховітін згадує, під час очного навчання любив пожартувати зі своїми учнями, аби налаштувати їх на комунікацію. Нині ж уроки географії починає з нагадування про безпеку. Шановні діти, в місті Запоріжжя звучить сигнал повітряної тривоги, тому хто не знаходиться в безпечному місці, будь ласка, перейдіть туди і продовжимо урок. Під час повітряних тривог Олександр переходить до коридору, звідти продовжує вести урок з телефону. Це місце найближче до мене кабінету відносно є безпечним, де мене захищає і дві стіни, і три кабінети, навіть чотири. Тому відчуваєш себе тут більш безпечно, ніж в кабінеті, так, під час проведення уроку. А це репетиторка з англійської мови Софія Глазунова. Жінка розповідає, через постійні ворожі обстріли Запоріжжя їй довелося облаштувати робоче місце у ванній кімнаті. Вибач, але, на жаль, зараз в Запоріжжі повітряна тривога, і через це мені потрібно перейти в моє укриття. Я тебе передзвоню, добре? Ми можемо вже продовжувати наш урок. Я вже перейшла найбільш безпечніше місце. So, let's start our lesson. Софія згадує, на початку повномасштабного вторгнення майже всі її учні виїхали, зізнається. Тоді не знала, що робити далі. Згодом жінка повернулась до онлайн-викладання. Якщо у нас зараз є вибухи і в мене є урок у цей період, то я закінчу урок. Я кажу, вибачте, зараз дайте мені хвилинку. Мені там потрібно 2-3 хвилинки, можливо 5, і все добре. Я починаю одразу працювати далі. Я дивлюся в телефоні, у всіх пабліках, що відбувається, та починаємо працювати далі. Жінка ділиться, попри постійні обстріли, продовжуватиме викладати і виїжджати з міста не збирається. Головна наша мета – це англійська, але а не повітряна тривога. Ми повинні продовжувати наші заняття навіть у такі часи. Не вистачає якраз. Так? Ми якось звикли, що діти не шуміть, а зараз приходиш на роботу, господи, хтось би пробіг, хтось би покричав, думаєш. Всі чекаємо офлайну. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.